8 гривень за обід – і це не акційна пропозиція у кафе, а сума коштів, яку планують виділити у Мукачеві для харчування пільгових категорій дітей. Діти-сироти – діти, позбавлені батьківського піклування з особливими освітніми проблемами. Діти батьків, визнаних учасниками бойових дій. Школярі військовослужбовців, які загинули. І це не повний перелік тих, кого у школах Мукачівської ОТГ чиновники планують годувати за 8 гривень. Батьки школярів вважають це верхом цинізму. Шокує, власне, цинізм то, що в тому рішенні подається. 8 гривень на день на харчування однієї дитини. Причому якої дитини? Дитини з пільгової категорії. І ви ж подивіться, про яких дітей там іде мова взагалі. Це знедолені діти, які позбавлені чи батьківського піклування, чи мають когось померлого, малозабезпечені. Це цинізм вищої категорії. Цього року мають набути чинності рекомендації щодо здорового харчування школярів. Але чи вдасться вмістити зернові продукти, фрукти або овочі, молочні продукти, м'ясо та рибу, які так необхідні дитячим організмам, у 8 гривень – навряд. Люба адекватна, здорова людина, яка десь ходить в магазин чи на ринок, прекрасно розуміє, що нагодувати дитину обідом за такі гроші – це просто нереально. Абсолютно. Хто готує ці рішення? Як взагалі можна подавати такий проект рішення на розгляд? Після публікації проекту рішень на сайті міської ради чимало невдоволення виникло і в соціальних мережах зі сторони батьків. Доброго дня. 8 гривень – це булка в целофані і чай після другого уроку. Це ніяк не обід. Що цікаве, донька, молодша Ланка, платить за обіди на початку тижня, а син, старша Ланка, купує сам собі щоденно обід за ті же 25 гривень. Але різниця в їді дуже велика. Вибачайте, але дітям малим дають гірше, ніж я свиней годую. Різноманітності ніякої. Сподіваюся, що після нового року щось зміниться, як вступлять в дію нові вимоги щодо харчування. Наталія Дані – мати 4 дітей, 3 з яких школярі. Також має досвід роботи ведучої програми, у якій інспектували школи. Каже, за роки побачила чимало. Зокрема, що стосується харчування дітей у школах. 8 гривень, я не знаю, в мене навіть, чесно кажучи, нема слів, тому що це не просто знущання, це як діти, на категорію яких розрахована ця пільга, вона сама під собою має вже обґрунтування, що це пільгова категорія. За 8 гривень може їсти в столовій, мені здається, що у адекватної людини взагалі нема слів на цей момент. Таке свого роду знущання вважає пані Наталія виділяти 8 гривень школярам. Водночас, коли ці ж самі чиновники не забувають регулювати питання оверхи своїми зарплатами, надбавками та преміями, які подекуди сягають кількох десятків тисяч. Я би дуже хотіла, щоб ці люди, які будуть 12 числа приймати рішення щодо пільгового харчування, продумали про своїх дітей і поставили на місто цих діток своїх діток. Я думаю, що це би питання дуже швидко вирішилося. Я так думаю, що це є обличчя, якраз їх обличчя людей, які собі не забувають виділити премії, надбавки до зарплат, а для дітей, я так розумію, що їхні діти не нуждаються в цих 8 гривнях, тому таке відношення, це дійсно смішно. Чи матимуть школярі Мукачівської ОТГ різноманітне, якісне, збалансоване харчування в цьому році? Та чи підтримують міські чиновники таке ганебне рішення вартістю у 8 гривень, вже зовсім скоро покаже час.